Раніше без російських артистів мало хто уявляв культурне життя України. Я буду руки твої цілувати, я стану грустю в улитки твоєї. Тепер зірки з Росії сюди не їдуть. Деякі з них відверто підтримують російську агресію на Донбасі та анексію Криму. А я ясні дні оставляю себе, а я хмурі дні возвращаю судьбі. Вони сприймають нас як ворогів, вони сприймають нас як взагалі, що тут взагалі немає ніякого життя, не тільки культурно, а взагалі тут небезпечно. Вони вважають, що ми зрадники, що ми зрадили слов'янський народ. Інші виконавці просто бояться не зібрати зали, адже у багатьох співвітчизників у зв'язку з війною з'явилося несприйняття всього російського. Я не пішов би на не пішов би на Газманова, це 100%. Я не пішов би на Боярського, це 200%. Зараз скажу ще на кого. Я не пішов би на Розенбаума ніколи в житті. Отож, тепер на подільських сценах виступають здебільшого українські виконавці. Буквально от минут 15-20 назад я був на філармонії. Мені очень обідно. Я на Дину Карль не можу купити білети. Продані всі. Це здорово. Це ж наша українська виконавиця, ту, яку ми любимо. Правда? Діна Кароль. Квитки вартістю від 450 гривень. Та Ірина Білик з квитками від 150 гривень у філармонії. А у театрі імені Старицького – український модерн балет молдавського за походженням хореографа Раду Поклітару. Танцівники нещодавно вже зібрали аншлаг, тепер планують приїхати у травні знов. Це мистецтво. Навіть якщо хтось чогось не розуміє, він інтуїтивно відчуває. Що це мистецтво? Це дійсно мистецтво. Це не той, можливо, балет, до якого звикли. Це модерновий балет. Можливо, цим він цікавий, особливо людям молодим. Проте є російські артисти, котрих, попри все, хочуть бачити і чути на Хмельниччині. На Башлачова пішов би, якого вже немає в живих, на Цоя, якого вже немає в живих. Ну, мабуть, на Земфіру пішов би. Це Юрій Шевчук, група «Аліса», Константин Кінчев, «Аркона». Аукціон, можливо. На Камбурову я би пішов обов'язково і запросив би всіх людей і порадив би людям, тому що це надзвичайно високе мистецтво. Одні кажуть, що зараз не до мистецтва, інші, що мистецтво мусить бути поза війною. Зрештою, кожен робить свій вибір. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник, Михайло Габрух для інформаційного випуску.